Почему не хотите переговоров с Россией? Объясните. В чем проблема? Пообщаться. Оставляем за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии, как участника союзного государства. А если ночью прилетят беспилотники, что вы скажете? А мы не ответим. Президент США почему-то сказал о том, что Россия проигрывает. А как? Были огромные проблемы на фронті, так і остаються. Ну що, привіт, мої найкращіші люди. Традиційно ми тут з вами зустрічаємося для того, щоб подивитися, що там пропаганда напродукувала за тиждень. І я хочу розпочати з музичної паузи. У мене для вас подарунок. От. Перший метр. Бой на границі Курської області. Предатели снова себя проявили, и не на фронте, а где-то в Кремле. Врага до границ они подпустили, а можно их было разбить по пути. Разведка кричала, ведем наблюдение, видим скопление вражеских сил. Дайте приказ на поражение, ордой пусть развесят до подхода до нас, но нету приказа. Ну, нету так нету. Ну, бачите, поки шаман зайнятий тим, що він розлучається зі своєю дружиною, от таке скрепне общество, можливо, його переманила Мізуліна на свою територію. Але, тим не менше, поки шаман дуже зайнятий, там на фронті пишуть, ну як на фронті, в Курській області, пишуть пісні, присвячені зраді, яка поселилася в Кремлі. Щось такою, знаєте, попахиває статтєчкою. Але експерти в ефірах кажуть інакше. Вони кажуть, що, ну, знаєте, українська армія нічого там в Курській області не показала вообще-то. Строго говоря, это и вообще-то не операция. Почему? Потому что она не соответствует, ну, согласно критериям оперативного искусства, ни по боевому, ни по численному составу, и ни по количеству привлеченных, так сказать, объединений оперативного уровня, поскольку вооруженных сил Украины вообще нет оперативных объединений. Чтобы проводить операцию, ну, нужны как минимум полноценные армейские корпуса со всем комплектом соответствующих средств усиления и общевойсковые, как минимум, армии. Я уж не говорю о оперативно-стратегических объединениях. Вот таких армий, корпусов у них нет, только бригады и россыпи. Они за 900 с лишним дней войны еще даже никак не смогли сформировать хотя бы одну дивизию. Далее президент Зеленский сказал, что мы показали свои возможности. Но по большому счету ничего они там не показали. Ну, в принципі, так, дивіться, бойових корпусів, соєднень немає, так просто бойові бригади прийшли і зайняли територію з лінії фронту на понад 1000 квадратних кілометрів. Так буває, в принципі, знаєте. Ну, можливо, ще покажуть, їх же звідти ніхто не виганяє з Курської області. Та, тому, в принципі, ми подождем, ми нікуди не спішим, ми нікуди не розходимося, ми, в принципі, можемо собі дозволити трошки почекати. Почекати чергових нових заяв Абтіела Удінова, який вже, звісно, майже до судді дійшов. Ми можемо почекати ще нових заяв на екранах телевізора в тому, що доставили чергову нову аналогавнітну зброю для того, щоб захистити територію Росії. Ну і ще там щось ви ж, може, вигадаєте новенького. На днях вийшов репортаж на Первом каналі, де один із репортерів, як називають, воєнний журналіст, человек к армии не имел никакого отношения, но сейчас многих называют военными журналистами, с радостной улыбкой, такой довольный, счастливый, слащавый, рассказывал на всю страну о том, что ему мы там морпехи рассказывали, что якобы там огромное количество беспилотников появилось на фронте, что у нас подавляющее превосходство в небе над противником. Все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России, как грибы. Но мы да, у них, знаем, все, у них это, уже много лет все есть, все аналогов нет, все самое качественное. Да. Это все огромная ложь. Вот. Как были огромные проблемы на фронте, так и остаются. Я лично в Курск и Курской области ездил дважды, чтобы все своими глазами увидеть и своими ушами услышать. Так подождите, ну ничего же не показала Украина там в Курской области, там же ж ничего не... Хоча, з другої сторони, а як же Україна нічого не показала, якщо ви розказували, що там контраційні табори,
фільтраційні табори, що там і змиваються над місцевим населенням, що там, значить, вбивають місцевих. Ну, ви ж розказували, а виявляється, це нічого, взагалі нічого. Непонятно. Але поки в Курській області нічого не понятно, то все понятно в Нью-Йорку. Там Машечка Захарова знаходиться на цьому загніваючому западі. І ви подивіться, як прекрасно Маша Захарова виглядає в Нью-Йорку. От скажіть, от Росія на неї якось інакше впливає, та? Маша Захарова в Нью-Йорку з червоною помадою, з усмішкою, з помитою головою, стоїть така красива, нарядна, з бантом. Розумієте? Ну от що мода з людиною робить? Що європейський Запад оцей, знаєте, оцей вольнодумстві таке трошечки з'являється в неї на обличчі. Знаєте, оце трошечки такого, знаєте, хмільного запала. Ну, і подивіться, як Маша Захарова виглядить обично на території Росії. Ну, що то таке? Захарова, Марія Владимировна, ну, здравствуйте. Лавров і Блінкен практично встретились. Як це було, розкажіть, будь ласка. От дивіться, вона навіть краще виглядає, ніж Скабєєва в студії, при освітленні прекрасному, при макіяжі, при тому, що стилісти працювали над її образом, щоб зробити його таким. І Маша Захарова, ну, подивіться на неї. Ну, сіяєш. Байден же сказал, что мы почти проиграли. Что у вас там? Давайте начнем со второй части вашего вопроса по поводу... Маша Захарова, дивіться, актерочка не ваша. Вот вообще не ваша. В кино бы вас не взяли. Сказали бы, не верю. Байдена, действительно, выступая на Генассамблее со своей прощальной речью, президент США почему-то сказал о том, что Россия проигрывает. Почему-то, по непонятным для Маши Захаровой причине, Байден сказав, що Росія проігриває. А мав би сказати про те, що ми знищимо і зітримо її з лиця землі. Давно пора це зробити, але чомусь цього він не сказав. І мені подобається оце формулювання. Майже зустрілися. Лавров майже зустрівся з Блінкеном. От майже, от прям розминулись в коридорі. Прям, понімаєте, ця зустріч була от... Двохсекундна пауза виникла між ними, і все, і майже зустрілися. От оце майже, напівшишечки, напівтютельки. От характеризують Росію з усіх сторон. Що б вони не робили, все якось, знаєте, четвертинка на половинку. Тут, поки Машечка Захарова давала інтерв'ю і роз'яснення, колеги Зарубіна работали. Були прямі переговори з участием Росії? Не трогайте меня, я ООНовский корреспондент. Не трогайте меня. Министры иностранных дел Германии в итоге берут в кольцо. Приблизиться к Бербак нельзя. Ни с какой стороны. Вот так себя ведут представители Анналены Бербак. Не дают работать ООНовским корреспондентам. Мы официально зарегистрированная ООН пресса. У нас есть аккредитация. Но меня отталкивают и просто не дают работать. Вот такое поведение. Считают себя вправе так себя вести в ООН. Такие вот нравы. Это европейские политики. Приехали в ООН. Вот делегация, человек стоит, не дает снимать. Бейджики предусмотрительно спрятаны, назвать себя отказываются. Что вы делаете? Просто хочу задать вопрос. Вот человек не дает работать. Такое поведение. Прям русофобія какая-то, да? Скажіть, незрозуміло, з якої причини так ставляться до російських кореспондентів. Можливо, тому що професії кореспондента і журналіста на території Росії немає? Та й, в принципі, яка різниця? Все, що вам потрібно, ви все одно скажете. Все, що вам потрібно, ви все одно вигадаєте. Все, що вам потрібно, ви все одно дасте в заголовки і в ефіри на Первому каналі. То яка різниця, що скаже Анналена Бербак? Вона там зараз дає прес-конференцію. Ти в цей самий час говориш про те, що тобі не дають працювати, замість того, щоб слухати, що говорить Анналена Бербак. Ну, в принципі, правда, яка різниця? Що вона могла вам відповісти? Ну, і ці ж самі колеги Зарубіна прийшли і знайшли президента Зеленського. Чому не хочете переговорів з Росією? Поясніть, в чому проблема? Пообщатися, зазвонитися.
Просто у нас міжгород відключений в Україні. Дивіться, яка історія. Знову ж таки, та Україна говорить, ми проводимо другий саміт миру, ми запрошуємо туди представників Росії. Представники Росії кажуть, ми на саміт миру не їдемо, тому що ви нам висуваєте вимоги, на які ми не можемо пристати. Приходить кореспондент Первого каналу і каже, «А чому ви не хочете поговорити з Росією? Ми сказали, приїжджайте на саміт миру. Буде багато країн, ми всі, нам дуже цікаво вас послухати і вашу позицію. Ви кажете про те, що ви туди не приїдете». Приходить журналіст і каже, «Чого ви не хочете говорити з Росією?» Цей розговор напоминає ігру дитячу «Купи слона». От коли ти говориш про те, що мені не потрібен слон, а тобі кажуть, «Ні, ну чого тобі не потрібен слон? Купи слона». Кажу, ну, тому що у мене вдома живе кіт. Кіт і слон, вони разом не можуть якби подружитися. Він каже, ні, ну кіт це хорошо, купи слона. Каже, дивіться, я не люблю слонів, я їх боюсь. Ну, всі кажуть, я боюсь слона, але ти купи слона. І от це те, як звучить розмова з російськими журналістами. Я навіть візьму це в кавички, тому що, ще раз нагадую, немає журналістики на території Росії. Ну і ця четвертинка на половинку, вона ж простежується і в ядерній доктрині. В новій ядерній доктрині, яку переписав Путін. Нічого особливого не сталося, каже Путін, просто час прийшов. Кожен рік, два рази на рік вони зустрічаються для того, щоб переписати і переглянути свою ядерну доктрину. Що ж там нового з'явилося? Добрий день, прошу вас. Добрий день, уважаемые коллеги. Ми з вами проводимо сьогодні планове мероприятие. Это совещание так называется. Постоянное совещание по ядерному сдерживанию. Два раза в год оно проводится. И в сегодняшней повестке дня у нас вопрос, связанные с обновлением основ государственной политики в области ядерного сдерживания. Наряду с военной доктриной это документ, в котором официально определена и детализирована ядерная стратегия России. Прежде всего зафиксирован базовый принцип применения ядерного оружия, а именно использование ядерных сил – это крайняя мера защиты суверенитета страны. Ну, ми зрозуміли. Бла-бла-бла-бла-бла. Що вирішив змінити Путін? Путін вирішив змінити факт того, що у разі, якщо будь-який безпілотник, будь-який танк, будь-який БТР, будь-яка ракета залетить на територію Росії за цією ядерною новою доктриною, нібито вони мають право не просто знищити те, що залітає або заїжджає на їхні території, а ще і застосувати тактичну ядерну зброю. Тобто, що це означає? Що за 2.5 роки повномасштабного вторгнення Путін не має більше чим реагувати на військові загрози зі сторони України, що він готовий застосовувати тактичну ядерну зброю за будь-якого можливого або неможливого приводу. Чому неможливого? Тому що для того, щоб її застосувати, як кажуть у Путіна, мають бути конкретні докази. Звісно, що про які докази ми говоримо, якщо це Росія, якщо їх немає, їх вигадають, якщо їх не вигадають, їх намалюють, напишуть, не знаю, Лукашенко на крайній випадок карту принесе з 4 направленнями, і це буде конкретний доказ того, що Україна хотіла напасти на Білорусь. А Білорусь, я нагадаю, теж тепер є в цій ядерній доктрині, тому що вона союзне государство. І в неї, ну, нібито за легендою, є тактична ядерна зброя, якою з нею поділився Путін. Тому і вона тепер в цій самій упряжці. Виявляється, що тепер Путін, бачите, може реагувати на всі загрози от подібним чином. Виявляється, що інакше погрожувати світу у Путіна не виходить. Хоча і тут якби не виходить, тому що знову-таки я нагадаю, що з 7 випробувань тактичної ядерної зброї 6 невдалі. Чомусь згадала про дітей Путіна і про те, скільки їх. Тим не менше, якщо не про Путіна, тому що поки Путін розказував про цю тактичну ядерну зброю, то я вам хочу показати, як виглядять обличчя тих, хто Путіна в цей момент слухав з його тактичними ядерними загрозами. І от ти дивишся на ці обличчя і розумієш, що вони мріють десь про Іспанію, про Монако, а точно не про використання тактичної ядерної зброї. Так буває, коли ви не Маша Захарова і вас Лавров не бере з собою до Нью-Йорка. Знаєте, хотілося б навіть посперечатися. Цікаво, хтось із них би повернувся, якби полетів до Нью-Йорка. Я в тому дуже сильно сумніваюсь. Але ні, там Маша Захарова.
відпочиває, набирається сил, вольнодумствия, тому що этот загнивающий Запад, знаєте, робить з людьми удивительні вещи. Ну і от, послухавши Путіна, можу сказати, що Путін таким чином поставив всіх своїх пропагандистів в очень неприятне становище, в дуже некрасиву позу, тому що тепер вони посилаються на цю ядерну доктрину, і тепер вони вже з 100% вірогідністю стверджують, що муха, комар, не знаю, бойовий гусак не пролетить на територію Росії, якщо Росія не застосує тактичну ядерну зброю. Нет, какая-то там красная линия, нет, все. Существует только одна линия, которую вот сейчас обозначил на президент. Все, любая попытка ее переступить, полетит 10 беспилотников, 3 ракеты, 4, разницы не имеет. Мы не говорим, какое количество должно полететь в нашу сторону, мы говорим, что не летят в нашу сторону. Оценка, конечно же, будет проводиться нашим верховным главнокомандующим, и меры ответа также будут производиться. Но все это будет происходить очень быстро, и никто не уйдет от ответственности. А если ночью прилетят беспилотники, что вы скажете? А мы не ответим. Я так уже не скажу. Теперь, как говорится, весь ответ в руках нашего главнокомандующего. Прилетело 150 беспилотников, разобрались. И по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться. Ко всем, как говорится, ответным мерам с нашей стороны. Но понижение... Я бы не назвал это понижение. Ядерного оружия состоялось? Ольга, я бы сказал, это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, кто играет в красной линии с ядерной державой. Вы считаете... Ну от в такій некрасивій позі тепер будуть знаходитися російські пропагандисти, які стверджують, що все, це вже фінальний акорд. Щойно щось перетне кордон з Росією, відразу буде застосована тактична ядерна зброя. Ну що ж, побачимо, як говорив один відомий нам персонаж. До речі, не знаю, що там до тактичної ядерної зброї і щодо цієї доктрини, її ніхто не бачив, відповідно, не знає, чи переписаний текст в ній. А от що точно треба було змінити би, так це методички. Методички, які називаються «Солдат ребенка не обідіт». От такі от брошури почали видавати пермським школьникам. І от тепер їх мають привчити до того, що солдат ребенка не обідіт, але у випадку, якщо, тут дуже важливо, якщо цей ребенок буде правильно одягнений, тому що інакше солдат може обідіти ребенка. Значить, ми бачимо, що желательно натуральний цвіт волос, штани, рубашка, футболка нейтрального цвіту. Мені здається, Філіп Кіркоров і Шаман вже не потрапляють в цю когорту того, кого можуть обідати військові. Нежелательно окрашені волоси, украшені аксесуари, короткі шорти, слишком яркі цвіта в одежді. Кажуть, ну, все ж таки не треба провокувати військових, та? Ну, тому що тоді він може обідіти. О чем поговорить с военным? Желательно. Твои увлечения, хобби военного, школьные дела и погода. Нежелательно боевые действия и политика. Не треба про политику с ними говорить. Ну и, звісно, как себя вести. Подари защитнику свою улыбку. Не стоит кричать и допускать неожиданных выходок. Веди себя спокойно. Старайся внимательно выслушать историю нашего с тобой героя. Важно, не перебивай. Бо якщо ти його переб'єш, то тоді хто його знає, як зреагує військовий на те, що ти, дівчинка чи мальчик, не захотіли його слухати. Я так розумію, що на останній сторінці цієї методички написано «Інакше піняй на себе, бо ми тебе попередили». Оскільки в брошурі «Солдат ребенка не обідіт», мало би бути дописано ще слово «точно не обідіт». Справа в тому, що, вернувшись із України, російські воєнні за 2,5 роки вбили більше 240 чоловік. І про це говорить статистика. Статистика по областях і статистика по статтям Уголовного кодексу Росії. Тут ми можемо побачити на мапі, де найбільше сталося таких випадків. Більше 10 чоловік від 5 до 10, менше 5 чоловік і немає даних. Те, що немає даних, це не означає, що там не було подібного зафіксовано, просто таких даних немає. Ну і тут от статті, за якими враховувалася ця тенденція. Найбільше, як ми бачимо, Костромська область, Москва і область, і Ростовська область.
Пермський край на 6-му місці. Тому ви не з того розпочали. Методички треба було роздавати в Костромі, в Москві і області, а також в Ростові, а вже потім в Пермському краї. Ну, тим не менше, я думаю, що відповідних методичок треба надрукувати більше. Ну і от якось з тим взаємодіяти. Я не знаю, чи зможете ви якось на то повпливати, тому що військового контингенту на території Росії стає більше. Людей, які вже відсиділи або почали відсиджувати свій термін, а потім їм дали в руки зброю, все більше. Тих, хто зі зброєю на Росію повертається і з певними питаннями в голові теж все більше. Саме тому, я так розумію, статистика буде збільшуватися. Саме тому ці методички набувають особливої популярності на території Росії. Ну і от, якщо не про методички говорити, а про те, що в цих самих умовах навіть найвідбитіші на території Росії, виявляється, можуть прозріти. Виявляється, це можливо. Ми казали про те, що це неможливо, бо ми зверталися до них, ми пояснювали, ми намагалися якось розказати, що відбувається на території України, це не діяло. Але коли біда приходить на їхні території, то, відповідно, це починає ставити правильні питання в їх голові. Справа в тому, що є такий Z-патріот, ну, принаймні, він себе так називав, сировар, Олег Сірота. 2018 року він писав от про те, що Владимир Путін підписав указ о продлении санкцій. Я цілком і повністю підтримую нашого президента. Пам'ятаєте, як нам говорили, що ми тут після введення ответних мер на западні санкції будемо последніх їжей доїдати. Этого не произошло. Получилось все наоборот. Тобто, виходить, Європа в 2018 році доїдала последніх їжей. А вже в 2024 році чомусь Олег Сірота пише «помогите». Пише, друзі, фермерам нужна помощь. Що-то пішло не туди, напевно, за ці роки. І Олег Сірота каже про те, що всіх нас лишили підтримки, грантів, помощь, яких в країні створювалася і розвивалася тисячі фермерських господарств. Михаїл Мішустін написав йому письмо, признателен за репости. Ну і, власне, щось кажуть якось. Санкції не дійствують, получається, да? Ну от, зате, дивіться, прозріння на лицо, або на лице у Олега Сіроти, з яким він тримає листа, якого написав Михайлу Мішустіну. Ну, чекаємо на реакцію Мішустіна, зазвичай вони завжди реагірують, звісно. Але хочеться сказати Михайлу, Олегу Сіроті, щоб він був обережний з висловлюваннями, тому що, знаєте, на сьогодні-завтра і чорний воронок може приїхати. Сейчас же не 37-й год, правда? Что хочешь, то и говори, тем более в интернете. Чёрный воронок за тобой завтра не приедет. Это совершенно очевидная вещь. Ты что прятаться-то? Получается, приедет. Тому Олег Сирота, знаєте, от греха подалі. Можливо, ви той все ж таки допис, який побачили 187 тисяч особей на території Росії, видалите. Просто, щоб ви з Михайлом Мішустіним можете не встрітитися, а от там з Гіркіним, з заступниками міністра оборони, наприклад, Шойгу, та можете і зустрітися вже в камерах, в яких сидіти рядом будете. Ну і якщо ви раптом вирішили, що десь там, на території Росії, де війна, а ви собі можете вільно розвивати своє господарство, то ні, це так не працює. Ну і наостанок маю для вас лайфхак. Як, значить, відбувається дресировка російських військових в Молдові? Воно ж Придністров'я. Можливо, нам з вами теж знадобиться. Ну, принаймні, знаєте, приємно подивитися, як ставляться до російського військового контингенту всюди за межами
Росії. Тобто, якщо журналіст, ну, який називає себе журналістом в ООН, думає, що до нього погано ставляться, то хай подивиться, як ставляться до військових в Придністров'ї. І так до них будуть ставитися всюди. І це тільки початок. Далі буде гірше. Відкриваєте вікна на максималку і включаєте вашу любиму музику. Ой, Лузі Червона! Скажіть, гарна пісня. Да. Что случилось? Информация поступила, съемки телефона. И что? Я у себя в стране нахожусь. И что хочу, то и снимаю. Какие вопросы ко мне? Вы не снимаете военнослужащих? На территории поставили... Так ты ко мне подошел. И хочешь, чтобы я тебя не снимал? Она не снимается. А кто сказал? Есть конституция Республики Молдовы. Я нахожусь на территории Республики Молдовы. И буду поступать так, как считаю нужным. Какие вопросы ко мне еще есть? На территории постоянно снимаются. Вы можете снимать? Я задержан или что? Ты что меня остановил вообще? Конечно. Что, конечно? Я вам объясняю, на территории поставь, видеосъемка не снимается. Я нахожусь у себя в машине. У себя в стране. Я понимаю. Все, какие ко мне вопросы? Ну, вы не знаете, что на территории поставь, видеосъемка. Какого поста? Вы что здесь вообще стоите, я не понимаю. Почему? Ты гражданин какой страны? России. Ну, а я гражданин Молдовы, я нахожусь в Молдове, ну, понятно? Мы все вместе. Все, давайте, разбежались, и я поехал дальше. Не пропускаю. Что стоишь? Полицейский, что ли? Ты кто такой, чтобы меня задерживать? Мы снимали на телефон. И что? И что? Я нахожусь у себя в стране, тогда... я гражданин Молдавии, ты гражданин России. Будеш мене задержувати на території моєї країни. Ти що-то перепутав, може бути. Давай. Ще раз повторюся, далі буде гірше. Для російського військового контингенту, де би його не зустрічали. Ну, а вам кажу дякую за перегляд, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео. І, звісно, кажу вам, побачимося в наступному обзорі пропаганди. Бережіть себе. Па-па.